ти прийшла стара. Шановні побратими, шановні присутні, сьогодні ми вивчаємо чергові ешелони нашої бригади, які достойно виконали бойове завдання на сході України. Сьогодні пройдена невеличка частина дороги. Ще необхідно техніку розгрузити, доставити її в ППД, обслужити, відбути відпустки, прибути з них, набравши сили, наснаги, проведену роботу. Дякую вам за ваш міцний бойовий дух. Ми дуже раді вас сьогодні зустріти. Вся Южненська громада рада, що ви повернулися живі, здорові. Ми дуже переживали, коли дивилися новості. І дуже сумували, коли були втрати. І раділи, коли все було добре. Тому ми вас чекали, ми дочекалися, і слава Богу, що ви всі тут є. Я хочу вам тільки подякувати. Подякувати, що втримали небо, подякувати, що ви повернулися, побажати вам відпочинку, класного відпочинку, емоційного, емоцій від зустрічі з родиною. Ми вас чекали і будемо чекати. Ми вам вдячні за те, що бережете спокій наших дітей. Дякую вам. Слава Україні! А зараз для вас звучить музичне вітання у виконанні солістки Палацу культури «Дружба» Оксани Мазуренко. Айзерна урлю, чуєш, Україно, її сніжурливі і величні, міг мого натхнення джерело. Дивиться згори небесна сотня, ти
героїв в небо без вагань. Україно, я з тобою буду на всіх дорогах і шляхах. Утягнімо, та Україно, свіжовий квітучий віно. Очень тепло нас встретили, поздравили тутешняя громада с поверненням. Дуже приємно. Декілька слів про перебування там. Наскільки зараз важко, не важко повернутися до побутового життя? Ну, скоріше всього, я скажу, що це повернення сюди більш радісний момент. Ну, были там, конечно, тяжелые моменты в жизни. Конечно, они у всех бывают. И тем более у нас такая профессия не из самых легких. Ну, в принципе, для того мы и военные. Как зараз себе почуваєте? Втомлені? Якою була дорога? Ну, дорога была не очень сильно тяжелая. Все прошло хорошо. Загрузили технику, марш совершили. То есть все было достаточно на хорошем, быстром темпе. Я справді дуже радий, що ми нарешті повернулися додому, в Одесу. І дуже приємно було те, що Южинська громада зустріла нас, наші волонтери, знайомі, які раніше служили в нас в бригаді, в наших підрозділах. Зараз повертаємося в наші підрозділи, розставляємо техніку і йдемо відпочивати по домам. Ось, скажіть, якою була дорога? Чи втомилися? Як зараз самопочуття? Зараз я дуже радий, що ми повернулися. Дорога була, не скажу, що важка. Ми швидко доїхали, в зручних вагонах майже. Так все добре. Бригада виконувала 9 місяців бойове завдання в операції Об'єднаних сил. Виконала завдання на відміну. Сьогодні повертаються хлопці додому. І саме сьогодні припало Южинській територіальній громаді зустрічати ешелони. Було сьогодні зустріто 3 ешелони. Планувалось 2, але так трапилось, що 3 зустріла громада ешелони. Дуже прекрасно відчувалось тепло з боку громади і ваших громадян, які сьогодні зустрічали. Видно, що ми для них не прості там люди, які просто військові, а захисники нашої держави. Тому великі слова вдячності громаді за теплу зустріч. Хлопці убувають в пункт постійної дислокації, де буде розставлена техніка на свої місця, обслужена, і потім підуть всі відпустки. Відпочити своїми рідними, побачити дружин, мам, пап, діточок своїх. Ми насправді дуже раді. Ми цілий день сьогодні на цій станції розгрузки. Ми чекали, з нетерпінням чекали. І діти теж чекали довго, але чекали і були задоволені тим, що вони тут, тому що патріотичне виховання воно має бути. І вони до цього поставилися з розумінням і з відповідальністю.
Дуже важливо, коли ти стоїш перед своїми побратимами, ти дивишся їм в очі, бачиш знайомі обличчя. Дуже багато, звичайно, нових людей, але це, ну, не важливо. Ти зустрічаєш своїх рідних, і це дуже такий трепет і хвилювання. Ви разом зі своїми школярами, так, приїхали? Це ваші учні, що це за команда? Це в нас команда джури, наш курінь імені Івана Липи в НВК імені В'ячеслава Чорновола. Це така, як один із роїв, які входять в курінь. Діти вирішили доєднатися, це було таке... Ну, тобто ніхто їх не змушував, їм запропонували, буквально за пару годин діти зібралися, дали мені відповідь, так, ми оформили документи і з радістю поїхали. І я думаю, що я заходила в автобус, вони це дуже так бурхливо обговорюють, я думаю, що це дуже великий заряд для них. Для нашої громади це вперше, ну, скажімо так, не для громади, а для Южного. Тому що Сичавка, як сільська рада, як село, вони вже зустрічали воїнів наших з ротації, тому для них це, скажімо так, обична процедура. Для нас це було вперше. Інформацію ми отримали десь за тиждень до прибуття, але ж ви ж розумієте, що це... воєнні, і ми получаємо вже інформацію, ну, непосередньо вже як вона є, тому що ешелони затримуються, там, і це техніка важка, і це люди, тобто все так, знаєте, в такому режимі, дуже скорому режимі. Але ж ми вже зустріли один ешелон зранку. Все пройшло добре, була урочиста зустріч, слова подяки нашим бійцям, пригостили їх смаколиками, тими, що ми зібрали з всієї громади. І я думаю, що для першого разу це дуже така подія для нас і гарна, і люди, і бійці були задоволені. І це дуже така зворушлива зустріч, тому що ми розуміємо, що наші хлопці, які були в зоні АТО, це дуже така небезпечна, ну, для нашої країни, це дуже така біда. От, вони повертаються додому, де їх очікують сім'ї, де їх очікують матері, діти, жінки. Тому це така зворушлива зустріч, дійсно, що прямо ж сльози не навертаються на очі, коли бачиш таких засмучених, таких вже уставших бійців, людей, які хочуть вже побистріше повернутися у коло своїх друзів, сімей і відпочити трохи. Яка делегація від Южного? Скільки людей, крім вас, хто ще зустрічає, приїхав сюди сьогодні? Ну, на мене, як на секретаря, було покладена ця місія зустрічати ці ешелони, тому від Южного поїхала я як секретар і волонтери, робітники Дому Палацу культури, які теж є тут і ведуча, і дівчата в гарних національних костюмах вручають караваї нашим хлопцям, тому, ну, поки така делегація, тому староста приїхала з села Сичавки, ну, дуже багато допомагають нам, і, ну, секретар мій приїхав сюди, тобто дівчата позбиралися,